Пільги для атовців. Чи все так, як на папері? У прямому ефірі тема дня. Заведучу нині я, Олена Кеміняш, сурдопереклад від Оксани Фіновської. Вітаємо. У Хмельницькому затвердили програму соціальної підтримки учасників АТО та членів їхніх сімей на 2018-2020 роки. Є подібні в інших містах і тергромадах. Словом, про пільги, які гарантує держава, а які додають на місцевому рівні, поговоримо із начальником відділу пільг управління праці та соцзахисту населення Хмельницької міської ради Тетяною Федосєєвою. Добрий вечір. І координатором Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області Володимиром Шубковським. Здравствуйте. Добрий вечір. Отож, пані Тетяно, які преференції з огляду на свіжу вже програму отримали хмельницькі атовці понад ті, що гарантує держава? Так, тут, ну, мабуть, треба почати ще з того, що така програма вже існувала 2 роки. Вона діяла протягом 16-17 років. В 17-му році до нас надійшли певні прохання, зауваження до тієї програми, яка існувала. Ми їх врахували більшості, і нещодавно була прийнята нова програма підтримки. То вона розрахована на 18-19-20 рік. Загальний обсяг коштів, які передбачено з міського бюджету на цю програму, становить 52 мільйони. Понад ті пільги, які гарантує держава, ця програма передбачає надання пільг учасникам АТО, зокрема, і надання пільг на житлово-комунальні послуги, тому що це, ну, досить актуальна тема на сьогодні. Ці пільги надаються як разом з державними пільгами, так і окремо. Одна з тих пільг – це учасники АТО отримують звільнення від квартплати. Ця пільга надається не тільки учасникам бойових дій, які мають посвідчення, але й тим учасникам АТО, які ще його поки не отримали, але мають лише тільки довідку про те, що вони приймають участь в антитерористичній операції. Також є пільга членам сімей загиблих учасників АТО. На жаль, на сьогодні, в 2018 році, цей список вже досить великий, він вже налічує 84 особи. Ця пільга надається понад державну пільгу. Державою встановлена пільга 50% і місто надає 50% на всі комунальні платежі. Також в програмі передбачена і матеріальна допомога учасникам АТО, і підтримка, якщо є маленькі дітки, є звільнення від плати за харчування в садочках, в початкових школах. Так само додатково передбачено 50% оплати навчання в вищих навчальних закладах міста Хмельницького. Окремо треба виділити те, що в нас є, да, дуже чудовий рекреаційний центр «Берег Надії». Члени сімей учасників АТО і самі учасники АТО можуть отримати там і психологічну реабілітацію, ну і там досить гарне місце, щоб провести там певний якийсь час. Програма поєднує пільги, які гарантує держава, із тими, які приймаються от на розсуд місцевої ради? Ну, вона більш встановлює додаткові. Тобто враховується те, що є основна пільга, яка може надаватися за рахунок державних коштів, ну і додаткові за рахунок місцевих. Нагадаю, шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтеся, телефонуйте, пишіть у Facebook, будемо раді. Пане Володимире, чи можна вважати документ, про який щойно розказала пані Тетяна, типовим для інших районів нашої області? Ну, фактично, в кожному населеному пункті, не тільки Хмельницької області, а по всій території України, такі програми є, але вони є суто індивідуальні під своїх мешканців. Вони одна від одної можуть відрізнятися, але здебільшого… Суттєво відрізняються? Фактично, не суттєво. Вони частково доповнюють щось своє індивідуальне, в залежності від місця розташування самої території. Також залежить від фінансування самої програми, тому що, ну, в сільській місцевості або в об'єднаних територіальних громадах – це одне фінансування, в містах – це зовсім інше фінансування. Але здебільшого вони мають… Фактично, одні ті самі сфери, такі надання пільг, послуг, і відрізняється, ну, частково тільки невеликим таким, якийсь різняться такою ситуацією. Чи задоволені програмою соцпідтримки атовці у Нетішині? Ми поспілкуємося телефоном із головою тамтешнього міського об'єднання воїнів АТО Віктором Лялехом. Сподіваємось, він уже з нами на зв'язку. Так.
Він військовослужбовець. Зараз якраз у нього такий час, що він передає зміну, тому ми з ним зв'яжемося трошки пізніше, а поки продовжимо нашу розмову. Володимире, от з вашого досвіду спілкування з хлопцями з усієї області, з якими проблемами в отриманні пільг вони стикаються найчастіше? Розумієте, наше законодавство чи наш законодавець, ну, не тільки в форматі того, що якими проблемами пільг. Ми взагалі ніхто не очікував, що в нас буде війна, що це буде російсько-українська війна, що вона розпочнеться для нас раптово. І станом на сьогодні тільки фактично вдосконалюється вся система. За основу береться ті пільги, які були, але вони більш адаптуються до тих ситуацій, які є сьогодні. Вони стараються бути актуальними на сьогоднішній час і максимально допомогти нашим хлопцям, нашим їхнім сім'ям, сім'ям загиблих, інвалідам, щоб вони максимально їм допомагали з мінімальними затратами якимись таки складовою там бумажної роботи, іншої таких звернень. І в форматі, ну, здебільшого вони перекваліфіковуються. Якщо станом візьмемо то, що були державні пільги, вони є частково, які втратили свою силу, або їх станом на сьогодні не актуальні. Наприклад, ну, візьмемо до того самого телефонний зв'язок, який надавався. Володимир, на дозвольте вас на цьому призупиню, да? Тому що є вже Віктор Лелях на зв'язку. Ми повернемося, продовжуємо потім розмову. Алло? Алло? Доброго вечора, пане Вікторе. Добрий вечір. Добре. Розкажіть, будь ласка, яких пільг додала нетішинським атовцям міська рада? Міська рада нам дала, що на 17 рік, що на 18, ми зробили міську комплексну програму для підтримки учасника АТО та членів їх сімей. Затверджено 18 рік з 36-ї сесії нетішинської міської ради 7-го скликання 24-19-18. У 2017 році ми вибили гроші, нам виділили на оренду приміщення. Одразу матеріальна допомога до Дня Незалежності, Дня Захисника та Збройних Сил України – 1000 гривень, 10 матчових там. Путівки від місцевого бюджету. Держава свої дає пару путів, і трохи ми програму заключили суму, щоб було більше путів, щоб більше відправити учасників бойових дій на реабілітацію. Так само ми в 17-му році ще були перше додаткове вибиті гроші для відвідань басейн членів організації і сімей, які їхні сімей на реабілітацію. Також ПК, швачка, які сім'ї, може, хто є на схалатяки, хлопці чи розлучені, що могли піти постригтися, ну і таке. А скажіть, чи є стосовно пільг питання, які все ще залишаються відкритими? Я перепрошую, плани чути. Скажіть, чи є ще питання стосовно пільг, які залишаються невирішеними? Невирішені питання – це, я вам можу так сказати, проблеми залишаються невирішені – це житлові питання. Комерційне житло недоступне, програма державна і місцева не працює. Було з державою, я знаю, що рішили виділити гроші безпроцентний кредит на житло, або 50% держава вертає. Безпроцентне на будівництво – теж кредит. І так само на ремонти. Ну, в банки приходиш, такого кредита немає. Оце, що проблеми з житлом. Ну, в нас місцева влада, ну, кімнат пару трохи хлопцям видала. Ну, їх теж не дуже багато. Дякую вам, пане Вікторе. Гарного вечора. Дякую. Дякую. Щасливенько. До побачення. Будьте добрі. Пані Тетяно, чи подібні проблеми, от озвучені на завершення Віктором із Нетішина, чи подібні вони у Хмельницькому? Ну, вони подібні, мабуть, що в кожному регіоні. Всіх є питання щодо матеріального забезпечення, щодо житлового питання, щодо навчання, оздоровлення. Тобто ці питання хвилюють в кожному регіоні.
В нас вони по чуть-чуть вирішуються, можливо, не таким швидким темпом, як би хотілося. Те ж саме питання житла, тобто є і на державному рівні забезпечується закупка житла, і на місцевому. Не в такому обсязі, як хотілося би, але на то потрібний великий фінансовий ресурс. Але кроки в цьому напрямку є, і вони будуть надалі. Володимире, ми з вами зупинилися на тому, що ви озвучували, з якими проблемами в отриманні пільг найчастіше зустрічаються. Ну, якщо доповнити доповідача і доповнити Віктора, то дійсно Хмельницький в плані того, що на рахунок житла на кінець 2017 року вони зробили такий великий крок. Це більше 50 квартир. Ті особи, які стояли на квартирному обліку, вони були забезпечені. Але тут є велика така ситуація, це сім'ї загиблих в першу чергу, це інваліди першої, другої групи. І частково в цьому році були вже забезпечені інваліди третьої групи. Це суто міська ініціатива, суто міська програма. Вона не є на державному рівні. І фактично можна сказати, що на кінець 2017 року ті особи, які стояли на обліку, вони були забезпечені. В цьому році, я думаю, що воно не залишиться на цій стадії, а піде далі в розвиток. Я думаю, що воно збільшиться в об'ємах, тому що є позитивний результат. І я думаю, що в цьому напрямку будуть працювати. Я би хотів би сказати, що в тому, якщо є проблеми з пільгами, це те, що на якомусь рівні законодавець не врегулював всіх питань. Якщо, наприклад, є пільга в законі, а використати її не можуть по тих чи інших причинах. Чи немає якогось розпорядження, чи немає трактування, як вона має діяти, чи немає якоїсь взаємодії між одними і іншими органами. Наприклад, візьмемо навчання в вищих навчальних закладах учасників бойових дій і на державну форму навчання, безкоштовно на державному, але механізму відшкодування між Мінсоцвітою і Мінсоцом немає, станом на сьогодні не розроблено. Тобто це є така юридична колізія, в якій не можуть вони станом на сьогодні вирішити. Тому місто, скажімо, зробили позитив. Вони знайшли можливість відшкодувати 50% учасникам бойових дій на навчання. Це здебільшого наш Україна, наш навчальний заклад. І там на цей рік там дуже багато хлопців, які діючі в нас військовослужбовці, які демобілізовані, багато навчаються. Пані Тетяно, ви зауважили, що приймаючи оцю нову програму, враховувались пропозиції. Чи це були пропозиції фахівців, чи, можливо, це були пропозиції саме учасників АТО і представників різних громадських організацій? Так, це були і такі пропозиції. Це і вивчався досвід інших міст. Тобто ми вивчали їхні програми, які вже були створені, дивилися, що такого цікавого і особливого, і необхідного можна було би додати. Володимире, чи зверталася ваша організація до самоврядних органів з пропозиціями щодо потреб у пільгах, і чи були вони враховані? Не тільки наша організація зверталась. Ми, якщо ми будемо говорити суто за місто, тому що є в області є своя програма допомоги учасникам АТО та членів їх сімей. Вона також є фактично прийнятою на сесії обласної ради. Також враховуються деякі зауваження громадськості. Вони не так беруться в форматі в тому, що ми хотілося, але ми підводимо під те, що станом на сьогодні нам є край необхідне. Те, що ми хотіли би бачити вже сьогодні, а те, що нам пропонується, ми би хотіли б його відкласти на якийсь певний період і доопрацювати. Місто, в свою чергу, перед тим, як була сесія, як мала прийматися нова програма, фактично та, яка є станом на сьогодні, 18-20 роки, вони зібрали фактично всі громадські організації, які опікуються учасниками АТО, вони зібрали фахівців, в свою чергу. Це була дискусія в міській мерії в нас. Це було не одну годину, ми дискутували фактично, вносили ті чи інші пропозиції, розглядали, внесли фактично в протокол, і ми бачимо результат, що на сесії дійсно погодили. І там багато тих, яких ключових питань, яких ми піднімали, їх внесли. От якщо розглядати можливість надання соціальних послуг, не всі ж потребують однакових. Чи практикується якийсь індивідуальний підхід у цій справі? В принципі, програма налічує 43 пункти. Тобто кожний, я думаю, знайде те, що необхідно саме йому. Тобто, безумовно, комусь необхідне навчання. Не всім воно необхідне. Тобто, хтось буде вчитися, хтось буде оздоровлюватися, хтось, пільги на комунальні послуги, матеріальна допомога, це, мабуть, скористаються всі, тому що це те, що необхідне. А в кого є маленькі діти, той скористається своїми пільгами. Тобто, воно в індивідуальному порядку так, це також.
Хотіла б, щоб згадали про соціальний паспорт. От яким чином він створюється, хто залучається до його створення? До створення соціального паспорту в нас залучається єдина структура – це відділ сім'ї та молоді при міськвиконкомі. Вони фактично формують справу, вони спілкуються безпосередньо з учасниками, а то ті, які або до них зверталися, або ті, які звертаються в інші органи, беруть фактично пропозиції, всі записують свої заперечення, побажання, і на форматі в цьому фактично створюється сама така картка учасника АТО. Проблема в тому, що не всі хочуть звернутися і не всі хочуть це донести. Тобто це, я більше, чим впевнений, що це не дуже великий обсяг осіб, які зверталися, які давали свої пропозиції станом на сьогодні. Ви говорили, пані Тетяно, про надання такої пільги, як відшкодування, 100% пільга в сплаті комунальних послуг, так, для членів сім'ї загиблих атовців. От якщо стається така біда, але за пільгою члени сім'ї звертаються через кілька місяців, бо трагедія, можливо, не до того, чи здійснюється перерахунок? Ну, ця пільга 100%, вона складається з 50% пільги, яка гарантується державою, і 50% пільгою, яка надається на рівні міста. Ну, згідно чинного законодавства, любі пільги, що на місцевому, що на державному рівні, надаються з моменту звернення. Тобто пільговик має заявити про себе, про ту необхідність, що йому необхідна така пільга. Ми сьогодні в основному говоримо про програми, які приймаються в різних містах і тергромадах. І мій колега щойно повернувся з Меджибожа. Давайте послухаємо, яку програму підтримки атовців мають у тамтешній об'єднаній тергромаді. Прошу. На території нашої громади проживає 115 учасників АТО. Ми прийняли у 2016 році програму піклування, яка діє на території всієї громади. Метою цієї програми є вирішення невідкладних проблем і питань. Надаємо матеріальну допомогу учасникам АТО. Вони до нас звертаються з заявою, відповідним пакетом документів. Ми виплачуємо їм 1000 гривень. Якщо людина має бажання працювати на контрактній основі, ми даємо таку одноразову матеріальну допомогу в сумі 10 тисяч гривень. Кошти, які передбачені на надання матеріальної допомоги саме учасникам АТО на 2018 рік, передбачені в сумі 200 тисяч гривень. Маємо телефонний дзвінок, потім ми повернемось до, прокоментуємо те, що почули щойно. Давайте послухаємо додзвонювача. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я дивлюсь вашу передачу, і в мене виникло таке питання до гостей вашої студії. Ось в мене чоловік атовець, але він в жодному разі не хоче користатися ніяких пільг. Скільки я його напросила, він каже, я чоловік, і я не для того воював, аби зараз просити. Чи можу я, як дружина атовця, написати якусь заяву от про деякі пільги, до прикладу, я взагалі вперше чую з вашого ефіру. Чи можу я, як дружина, не написати? Дякую вам дуже. Дякую. Так, члени сімей учасників АТО так само можуть звернутися за оформленням пільги, в частності, і від звільнення від квартплати, і пільги як члени сімей учасників бойових дій. Єдине, що треба мати з собою, це документи. Якщо є посвідчення учасника бойових дій, то його паспорт свій і чоловіка. Ми послухали кілька хвилин тому коментар із Меджибожа, і там прозвучала така сума 10 тисяч виділяють для тих, хто зважився йти на контрактну службу. Чи є щось подібне в інших регіонах і чи є таке в Хмельницькому? Ну, на контрактну службу в програмі, мабуть, що такого немає. Є тільки матеріальна допомога, яка надається учасникам АТО всім в розмірі 1000 гривень. Ну, так само, як і в сюжеті. Це в основному і по всій Хмельницькій області. Ви чули, ще в якихось громадах, можливо, є щось подібне? Ну, на рахунок так званих 10 тисяч гривень, це фактично, ну, трішечки неправильно вони формулюють. Свій час, дійсно, щоб заагітувати хлопців повернення на контракт, були так називаємо в них просто народі як підйомні гроші. Дійсно, деякі територіальні громади приймали ці такі кошти в залучення. Також
такі кошти приймалися різними військовими комісаріатами фактично. Тобто, якщо особа підписувала контракт, йшла з того чи іншого військового комісаріату, її частково там перераховували ще на заробітну карточку, чи потім разом з фактичною зарплатою. Але це суто індивідуально, був такий підхід в різних громадах про те, що ми і говорили. Тобто, місто Хмельницький, ну, не... напевно, не розглядав таку ситуацію в таких коштах. І щойно ми почули від додзвонювачки те, що її чоловік не хоче користуватися пільгами. А ще ми зв'язувалися з учасником бойових дій із Шепетівки. І для мене несподіванкою було почути, що єдина пільга, якою він користується, це проїзд у громадському транспорті. Давайте послухаємо, чому. Вже ніяк ми не користуємося. Тому що це пільги, а одне таке названня. Ну так виходить, це ж пільга для атошників, і всі думають, що 25% це повністю за все. Ні, а там определена кількість газу йде. От, допустимо, в кого нема опалення газового, то дається там тільки 5 кубів газу. Що таке 5 кубів газу? Це по 7 гривень, 35 гривень. На світло дається також там 75 чи 100 кВт дається пільга, а остальна ще платиться положено. Тож, ну, це така мізерна сума виходить. От я пільгами пользуюся, приїзд, допустим. Цими пільгами я користуюсь кожного дня. А скажіть, можливо, там матеріальна допомога є? Ні, ну, є там одноразова 1000 гривень допомоги, але я ні разу теж не брав. Бо стидно. Треба заробляти самому гроші. І така є позиція. А от роз'ясніть, будь ласка, пані Тетяно, у програмі «Хмельницький», коли йдеться про те, що члени родин загиблих атовців отримують 100% пільги на оплату комунальних послуг, йдеться дійсно, що вони не сплачують комунальні послуги і не повинні це робити? Чи знову ж таки йдеться про ту частину, на яку надається пільга? Так, члени сімей загиблих, пільга поширюється на всіх членів сімей загиблих, тобто і на дітей, і на дружин, і на батьків, якщо такі є. Але всі пільги надаються в межах соціальних норм споживання. Тобто є постанови, які регулюють цей об'єм. Якщо сім'я складається з декількох осіб, то ці норми нараховуються на кожного члена. Тобто сукупно, виходить, ну, можливо, ті розміри, які задовольнять сім'ю. Значить, неправильно вважати, що якщо 100% пільга, то вони не повинні сплачувати. Є зовсім надлишок. Якщо споживається надлишок енергоносіїв, то ту частину треба оплачувати. Я нагадую, шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте, пишіть у коментарях у Фейсбук. Будемо раді почути вашу думку, звичайно, якщо тема вас ця хвилює. І все ж, для тих, хто тільки повернувся з АТО і хоче скористатися пільгами, який алгоритм дій? З чого треба починати? Ну, перше, це заявити про себе. Тобто, що є така людина, що вона хоче користуватися певним переліком пільг. Якщо це є пільги на комунальні послуги, тобто, треба звернутися до нас і надати нам необхідний пакет документів. Він досить простий, там посвідчення, стандартні документи, паспорт. І чим швидше отримати картку пільговика і надати її комунальним службам. Тоді комунальна служба... А по цих комунальних службах людина має ходити в кожну? Так, особисто? Так, надати копію цієї карточки. Якщо людина не надасть її самостійно, ми направляємо в комунальні служби електронні бази пільговиків. Але вони направляються не щодня, вони формуються раз в місяць. Тобто пільговик може набагато раніше заявити комунальній службі про те, що в нього є пільга і він хоче нею користуватися. І комунальна служба швидше на це відреагує. Володимире, чи багатьох знаєте, хто отримує повний спектр пільг? І чи багато документів слід зібрати, щоб отримати отакий пакет «Все включено»? Ну, фактично, це майже неможливо отримати пакет «Все включено», тому що, ми вже говорили, неможливо скористатися всіма пільгами, це по-перше. По-інше, не всі будуть користуватися тими чи іншими можливостями. Одним потрібно тільки сплатити за комунальні послуги, іншим потрібно навчання чи перенавчання, тобто перепрофілювання. Тобто третім потрібно санаторно-курортне лікування, яке в нас також станом на сьогодні дуже є проблематичним, тому багато хто не користується і вважає, що йому воно не потрібне. І, ну, і так далі, і так далі. Тому отримати весь спектр всіх пільг, ну, майже неможливо. Користуватися вони користуються. Немає такого формулювання, щоб було 100% всіх пільг і особа ними користувалася. Вони приходять з часом і вони користуються по мірі певних надходжень. Тобто, якщо це лікувальний заклад і має користуватися пільгою там в лікувальному закладі, він
приходить і нею користується. Якщо це комунальні послуги, то вони нараховуються протягом місяця, тобто в такому форматі. Чи багато часу взагалі витрачається на те, щоб оформити комунальні послуги? Пільги, не комунальні послуги, взагалі пільги. От необхідні. Людина визначилася, які йому потрібні пільги, і щоб всі їх оформити. Ну, якщо ми говоримо про результат же отримання, щоб це побачив пільговик, то це займає десь близько місяця. Тому що комунальна служба, якщо вона отримує інформацію про те, що є пільговик, має провести нарахування і подати нам на відшкодування, яке відбувається на початку кожного наступного місяця. Можливо, є якісь рекомендації, чи взагалі можливо пришвидшити цей процес? Тому що зазвичай буває, якщо кажуть місяць, то буває ще трошки довше затягується. Ні, єдина та рекомендація, про яку я вже казала, тобто пільговики мають заявити про себе. Буває дуже багато випадків, коли він отримав посвідчення учасника бойових дій, і чекає, що, мабуть, що буде пільга, а насправді ні ми про нього не знаємо, ні комунальні служби, не знають, що є такий учасник бойових дій. Тобто, треба до нас підійти і сказати, що да, я от є, і я хочу тим або іншим користуватися. Хотілося б трошки, ви хочете додати? Так, я хотів би доповнити, що в форматі в тому, що коли особа отримує фактичний статус учасника бойових дій, це не є нормою, що він вже є пільговиком. Поки особа не звернеться в органи соціального захисту по місцю проживання, поки вона не буде внесена до єдиного державного реєстру пільговиків, до того часу він фактично є тільки учасником бойових дій. І це буде внесення в ЄДАРП, будемо коротко так називати, дійсно я так службовці називають, в ЄДАРПі. Це не тільки пільги на комунальні послуги чи там користування газом, водою, світлом. Це є ще така послуга, як допомога до 5 травня. Вона визначена на рівні держави. Тобто особи, яка не стоїть в ЄДАРПі, фактично не зможе її отримувати. Цього року це була матеріальна допомога в розмірі 1200 гривень. Також, якщо особа не стоїть в ЄДАРПі, вона не зможе написати заяву і скористатися санаторно-курортним лікуванням. Там великий перелік цих послуг, які є. Тому звернутися в органи соціального захисту потрібно в першу чергу. В першу чергу потрібно стати на облік, а вже потім починати займатися тими справами, коли потрібно отримувати пільги. А взагалі реально чи нереально перевести оцей процес надання пільг в якийсь автоматичний режим? Людина зареєструвалася, отримала статус і отримує пільги. Чи взагалі таке може бути? Ну, можливо, з часом для цього необхідні зміни в законодавстві, тому що люба пільга надається за зверненням. Тобто людина має визначитися, чим вона хоче користуватися. Можливо, з часом це все до того йде, скажімо так. І на завершення, ми дуже мало згадували сьогодні про дітей, учасників АТО, чи загиблих в АТО. Чи однакові пільги вони мають у містах і селах? І з якими проблемами найчастіше стикаються? Ну, якщо будемо говорити ми про діток, то в першу чергу це є певні напрямки. Тобто, якщо це дошкільні або діти шкільного віку, вони здебільшого звільняються від сплати на харчування. Це перше. Потім також, якщо вони входять в кружки, тобто позакласна робота, тобто це музичні школи, спортивні школи, здебільшого в програмах теж включається, коли вони або повністю звільняються, або частково звільняються від сплати. Якщо ми будемо брати про фактичний статус діток, учасників АТО, то його немає, він не існує. Він є дитина учасника АТО, вони пільгами не користуються, вони користуються пільгами батьків, тобто батька або матері учасника бойових дій. Якщо ми говоримо вже про сім'ю загиблого, про діток, які мають статус сім'ї загиблого, померлого учасника бойових дій, то да, там преференції вищі, але фактично не можемо так говорити, що вони мають кращі пільги, вони мають гірше становище соціально і морально в цьому форматі. Вже завершується передача, це якось можна виправити? На місцевому рівні, принаймні. На місцевому рівні це тільки додаткові програми, це тільки включення повністю в повний обсяг цих програм, включення всіх спектрів того, чим дитина може займатися, чим куди вона може ходити, що їй було би цікаво, цирки, спортивні майданчики, басейн той самий, ну і так далі. Ну, це така тема, яку можна продовжити, і ми до неї ще будемо повертатися. Наразі дякую, що взяли участь в нашій передачі. Глядачам нагадаю про пільги для учасників АТО. Ми говорили із начальником відділу пільг управління праці і соцзахисту населення Хмельницької міськради Тетяною Федосєєвою і координатором Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Володимиром Шрубковським. Дякую вам за участь, вам, шановні глядачі, дякую за увагу і активність. Побачимось.